Ну і тим часом хотілося б, мабуть, більше поговорити ще про перемоги, які є в українському кінематографі. Українська стрічка українського режисера, коли цей вітер стихне, отримала перемогу на міжнародному кінофестивалі, в одному з найбільших міжнародних кінофестивалів у світі, документального кіно в Амстердамі. Він щорічно там проводиться. Стрічка «Коли цей вітер стихне» отримала перемогу в номінації «Кращий документальний студентський фільм». Фільм розповідає про кримсько-татарську родину, яка живе на території окупованого Криму. Це 4 особисті історії, труднощі, які спіткають сім'ю, яка вимушена жити під постійним пресом політичного режиму. І ці історії викликають щире співчуття та сильні емоції. Але головним мотивом фільму, за словами режисерів, власне, це проекція на долі простих людей, які просто хочуть жити спокійно на своїй землі. Сам режисер Тарас Дрон говорить про те, що вони шукали тему для фільму одразу після Майдану, але ніхто не підозрював, що буде насправді аж так нелегко розказати таку, здавалося би, просту історію. І ніхто не думав, що за 3 роки роботи над фільмом буде так багато тих моментів, які доводилось осмислювати, переосмислювати, тепер які вони просто згадують. І насправді режисер наголошував на тому, що найбільша складність в презентації, в робінні цієї стрічки була в тому, що не все ще можна розказувати, оскільки Крим поки що в окупації, і герої цього фільму знаходяться також під пильним поглядом політичного режиму, який є на окупованому Криму зараз. Нагадаю також, що Міжнародний фестиваль документального кіно в Амстердамі – це найбільший світовий фестиваль документального кіно, і щорічно він проводиться з 1988 року.